Динамо готове продавати своїх гравців, аби заробити непогані гроші, як от було з Миколенком та Забарним. Хто ж із чинних гравців киян є найдорожчими за версією Трансфермаркт? У 3 мільйони євро ресурс оцінив Владислава Ваната та Олександра Тимчука. Перший вже закріпився у статусі головного бомбардира киян, забивши за 23-й рік 14 голів. У свою чергу Тимчук демонструє клас, коли не є травмованим. Захисник регулярно викликається до збірної та встиг забити 4 голи в УПЛ. Вібет – офіційний партнер Динамо. Друге-третє місця ділять Микола Шапаренко та Віталій Буяльський. Їх Трансфермаркт оцінює у 6 мільйонів. Останній є лідером киян, багато асистує та забиває, але Буяльському вже 30. Навряд чи за Віталія готові запропонувати великі кошти. А ось Шапаренка Динамо ще може непогано продати. Хавбеку 25, він вражає яскравою грою за клуб, забував за збірну, але травми підкосили Миколу. Якщо здоров'я не підведе, Шапа ще може опинитися у топ-лізі. Найдорожчим, згідно Трансфермаркт, активом Динамо є Георгій Бущан. Кіпера оцінюють у 7 мільйонів. Воротар стабільно основний у киян, періодично потрапляє у старт збірної та навіть викликав інтерес з боку Манчестер Юнайтед. Наразі кіперу вже 29, його трансферу в Європу можна очікувати хіба найближчим часом. Загалом же...